Так, вот это от танка осколок. Первый самый. Вот это со штрафнели, вот это такие гвозди, короче, раскидываются, это кассетные. Такое, ну, как гвоздики. Олександру 43. За час повномасштабного вторгнення він травмувався вже втретє. Каже, у жовтні отримав поранення стегна, лікувався і от у листопаді уламок знову влучив майже у те саме місце. От перший осколок, який залетів, от був. І в ту ж саму, от чуть вище, от тут вхід, а тут вихід. Було огромне наступлення со стороны противника. Стреляли, как говорится, не только с автоматов, пулеметов, разные орудия, РПГ в основном, гранаты были. Ну и так получилось, я даже сам, если честно, не знаю, ну так сложилось, да. Перед этим от мины осколок было, ну, взорвалась мина, попал осколок. В этот раз, получается, от РПГ. Лікар каже, після поранення боєць зможе повернутися на передову. Лікується у медзакладі і 22-річний військовослужбовець Максим. Чувствую себе хорошо, нормально. Зашили мене сьогодні. Все зі мною хорошо. Ранення отримав від вражеської міни. Просто мінометний обстріл. Зайняли рубежі і підтримували фланг, можна сказати. Ззаду в лопатку. Мені дуже сильно повезло. Сидел немного ниже товарища, товарищ сидел на 20 сантиметров выше и погиб. У меня на руках, можно сказать. За словами лікаря, щодня до медзакладу надходить різна кількість поранених бійців – від кількох десятків до сотні. У лікарні готові приймати усіх пацієнтів. С различными степенями тяжести доставляют раненые. То есть в основном это осколочные ранения верхних, нижних конечностей. Также присутствуют осколочные ранения брюшной полости. То есть все это мы как бы оперируем и лечим. Поэтому те, кто более требует интенсивной терапии, госпитализируются в отделении реанимации. Бійці, каже лікар, налаштовані оптимістично. Більшість із них повертається на передову. Юлія Трофімова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.